Хоч в Україні і ввели карантинні заходи, та, правду кажучи, людей на вулицях, зокрема в Мукачеві, не поменшало. Що ж, спробуємо з'ясувати, чи бояться закарпатці коронавірусу і яких заходів профілактики дотримуються. Ну, звичайно, всі бояться, треба боятись. Я умерти не боюсь, але коронавірусу треба боятись. Та думаю, у нас іще паніки нема, бо люди ходять на вулицях, базари працюють, ринки. Ну, що по телебаченню нам дають, то, звісно, мало дає на паніку. Я думаю, що ніякого вірусу нема, то все мульки. Треба не думати за нього, і вірусу ніякого не буде. То все тут вірус. Ну, панікувати не треба, лише дотримуватись правил особистої гігієни, правил, які вже нам смс-ками приходять. Я думаю, треба бути просто всім обережними і... Треба думати про своє оточення, в першу чергу. Сам будь обережний і думай про своїх близьких. Так, панікувати і справді не треба. Варто зберігати спокій і дотримуватися профілактичних заходів. Яких саме, розповімо за кілька хвилин. А для початку мукачівці розкажуть, як вони вберігаються від небезпечної інфекції. Ну, рукостискання не вживати, не цілуватися там при зустрічі. Звісно, не підходити близько до інших людей. Такі і гігієна, звісно, саме перша. У мене свої профілактики. Я побільше їм чеснока. Іноді випиваю конячка і все. Ось такий простий метод. Треба руки мити, я думаю, почаще. Ну, руки і так треба мити. Дітям особливо. Мити руки частіше милом. Що ще? Не контактувати часто з тваринами. Сидіти частіше тепер вдома, грітись, пити гарячий чай. Собі помити руки з милом і маску надівати. А от з масками і респіраторами проблема. Сьогодні лише в одиницях аптек їх можна придбати в Мукачеві. Та й судячи з відгуків у соцмережах, такою є ситуація по всій Україні. Щодо антисептиків, вони вже теж в дефіциті. До того ж, простежується шалене зростання цін на ці засоби захисту. Ось що нам розповів місцевий фармацевт. Змінюється. Стерильон, який коштував, щось, по-моєму, 70 гривень чи 80 маленький, прикоштує 165 гривень. Аж так виросло все ж таки, я зрозумів. Маски, взагалі ціни космічні. А маски маєте? Масок нема, були респіратори. Завтра або післязавтра мають бути. Ну, коштував один респіратор 62 гривні. Ну, а ось на цей антисептик всього за 10 днів зросла ціна з 170 до 400 гривень. Це і справді дуже дорого. Та засмучуватись не варто. Антибактеріальний гель можна приготувати в домашніх умовах всього за декілька хвилин. Для цього вам потрібно 50 мл медичного спирту, 30 мл гліцерину, 5 крапель ефірного масла. Змішайте всі інгредієнти та помістіть у пляшку. Спирт продезінфікує ваші руки, гліцерин захистить від сухості, а ефірне масло переб'є запах спирту. Такий гель – хороший дезінфікуючий засіб для ваших рук. Але якщо вони чисті, це ще не значить, що можна ними торкатися до інших людей. В період вірусної атаки варто відмовитися від рукостискань, обіймів і поцілунків. І це не єдиний спосіб для запобігання зараженню коронавірусом. Ось ще кілька ефективних правил. Уникайте місць скупчення людей та контактів людьми із застудою. Часто мийте руки з милом. Вживайте лише ретельно приготовану їжу. Не контактуйте з тваринами. Не торкайтеся очей та носа. Якщо відчуваєте, що застудилися, негайно звертайтеся до лікаря. Ну і наостанок до вашої уваги альтернативний спосіб вітання. Ось такими рухами можна креативно, а головне – безпечно сказати, ну майже тактильний привіт. Тож запам'ятовуйте і поширюйте далі. Ну і будьте здорові!